Краєзнавство – не тільки наука, а й стан душі. Результати 10-ї обласної краєзнавчої конференції презентували новим друкованим виданням. Нові дослідження з історії, етнографії та культури – така назва збірки. Вона об'єднала наукові пошуки значної кількості авторів. На презентації ділилися важливістю та значенням подібних наукових заходів для регіону. Більше привернути увагу науковців до кожної із напрямків роботи і етнографії, і культури, археології, історії. Конференція відбувається раз на 2 роки. Такі наукові зустрічі дають можливість не тільки для пошуків та якісної роботи. Вони гуртують молодих науковців, адже перші збірці деякі з авторів дали народження, будучи ще студентами. Саме в таких зустрічах народжуються інколи нові ідеї, знаходяться нові шляхи пошуку, можливо, під час дискусії відкриваються якісь нові сторони тієї чи іншої проблеми. Важливість подібної праці не лише наукова. Цікаве, незвідане для себе, дізнались навіть видавці збірки, працюючи над текстами. Матеріальна та духовна культура, музеєзнавство, видатні постаті краю та навіть природа Миколаївщини. Зміст видання вражає кількістю статей. Окрім авторів, отримають примірники навчальні заклади, бібліотеки та інші установи. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.